обласній універсальній бібліотеці у відділі краєзнавства. Сьогодні у нас Чернігові краєзнавчі студії, і до такої дати, 22 червня, ми запросили в гості двох істориків, двох науковців, які стали в минулому місяці, вийшла нова книга, книга-новинка, книга називається «Битва за Центральну Україну». Я представляю вам двох авторів, це Калічкін Вадим Петрович, провідний науковий співробітник Державного архіву Кіровоградської області, будь ласка, і Шевченко Борис Леонідович, науковий співробітник Кіровоградського краєзнавчого обласного музею і директор обласного відділення пошукового агентства «Книга пам'яті України». Ми, Борисе, вітаємо з цією посадою. Спасибі. Так, поки що я вам надаю слово. Думаю, що першим це скаже Борис. Будь ласка. Дякую, пані Тетяно, за запрошення. Ми завжди раді виступати в відділі краєзнавства. Ну, дивіться, звичайно, наша презентація сьогодні, так, якщо можна сказати, присвячена дню початку німецько-радянської війни, 22 червня. Хоча в нас розповідається не про 41 рік, а про 44 рік, про період уже, це другий етап боїв, які відбувалися. Ну, я коротко розповім про те, як я долучився до цієї книжки, написання цієї книжки. І розповім декілька слів там про свою частину. Я вже розповідав на презентації, у нас була чудова, я вважаю, що презентація в краєзнавчому музеї. Але ну, дещо дечому, хто не був, то почуєте щось нове. Дивіться, Вадим Петрович, от людина, яка займається фахово дослідженням історії Другої світової війни, запропонував мені долучитися до такого проєкту і підготувати книгу, яка буде розповідати про бойові дії на теренах краю у 43-44 роках. Я погодився взяти участь в цьому, так як я здавна займаюся темою дослідження історії Кіровоградської наступальної операції, тобто битви за Кіровоград, це січень 44-го року. Я свою частину написав, Вадим Петрович написав свою частину, і от з двох авторських частин складається ця книга. Хоча ці дві авторські частини, вони різні за стилістикою, і я хочу сказати, що ми читали частини один одного, але ніяких там редакторських правок і ще щось не робили, тому що ну, такий у нас був підхід. Ну, є одна річ, яка об'єднує ці дві авторські частини. Це використання документів. От справа в тім, що, знаєте, я так от думав, як раніше досліджувалося ці, я говорю про бойові дії. Знаєте, якщо ми візьмемо різні епізоди історії Кіровоградщини в роки Другої світової війни, наприклад, там, окупаційний період, там, рух опору, ці документи по цих темах можна взяти в нашому державному архіві. От вони там є. Якщо ми говоримо про бойові дії, а бойові дії вивчаються на основі документів тих військових частин, які вели бойові дії на теренах краю, то вони в нашому архіві ці документи не зберігаються. Вони були звезені в Центральний архів Міністерства оборони Радянського Союзу, і там вони зараз досі залишаються. Ну, добре, що вони стають нам потихеньку доступними, і я можу сказати, що той масив документів, який нам вже є там, він дає можливість адекватно, на хорошому науковому рівні цю тему описати. І це не було доступно попереднім дослідникам, і тому вони змушені були використовувати інші джерела. І це призводило до того, що в їхніх дописах, їхніх публікаціях було допущено багато неточностей, помилок. Ніхто їх в цьому не звинувачує. Такий був час, такі були можливості роботи з документами. Зараз вони змінилися, і ми скористалися цією можливістю, і на основі архівних документів описали ці бойові дії. Це дуже цікава річ, і в той же час це дуже важка для сприйняття річ, тому коли я завжди кажу, що книгу, цю книгу і взагалі книги про бойові дії в роки Другої світової війни, і взагалі будь-які дії будь-якої війни, треба читати з картою. Тобто
тому що в документах там різні, там зайняли рубіж між таким-то, таким-то селом, там таке інше. Це без карти важко зрозуміти. Тому я, наприклад, читав от недавно книгу Нуждіна про битву під Уманю, то я взяв карту області і дивився там, і мені ставало все зрозумілим, там як і що. От тому це треба робити. Це не художня література, не така популярна. Тому тут треба, вона не читається аж так важко, але в принципі можна почитати і зрозуміти дуже багато цікавих моментів. Говорячи про свою частину, про битву за Кіровоград, я підходив так. Є, звичайно, дослідники, які писали по цій темі. Це і Василь Всеволодович Даценко, в першу чергу я хочу згадати. І він написав, до речі, передмову до цієї книги. Я не намагався писати те, що вже написано. Написано все було про битву за Кіровоград, до цього через призму таким героїчний підхід, тому що дослідникам було відомо, що якісь там епізоди подвигів радянських солдат, і через це якось можна було зрозуміти, як відбувалися бойові дії. Я не повторювався цього немає сенсу, це можна прочитати там в інших книжках. Я намагався писати щось нове. І тому я вважаю, що вдалося зробити невеликий вклад в цю тему. Дивіться, я вже відкрию, тому що я, знаєте, вже забув, які в мене розділи там складаються. Глава, точніше, в нас розділ «Кіровоградська наступальна операція», глава «Перша спроба». Це розповідається про події грудня 43-го року, тому що в грудні 43-го року була здійснена перша спроба радянців Другим українським фронтом оволодіти Кіровоградом. Вона була невдала, мала на це були свої причини, закономірні причини, тому що Другий український фронт, рухавшись і після того, як він форсував річку Дніпро і рухався з кінця вересня, вересень, жовтень, листопад, вже в середині грудня видихся. Потрачено було великих ресурсів, треба було зупинитися, перепочити, поповнити запаси і далі спробувати вже проводити далі наступальні дії. Тому от, але це епізод, про який мало хто що писав, от це перша спроба. Далі на Кіровоград називається, це 5-6 січня, це прорив радянськими військами оборони німецької, обхід Кіровограда з двох сторін. І на вечір 6 січня це вже наближення до Кіровограда. Різдвяне звільнення. Так, бачите, поетично назвав. Це битва конкретно вже за місто. О 3-й годині ночі, ночі з 6 на 7 січня, радянські війська з району сучасної Кущівки увійшли в місто і поступово почали рухатись до його західних околиць. Так відбувалося звільнення, так відбувалися бої за місто. І місто вже було під контролем радянських військ. Вже відзвітували десь на 10-11 годину ті дивізії, які були 7 січня, вони вже відзвітували, що в їхній полосі німецьких військ немає. Ну, очевидно, на ранок отримали зведення, донесення і таке інше, і 8 січня у нас прийнято вважати днем звільнення від німецько-фашистських військ. Леківська фортеця, наступна глава, це розповідає про такий цікавий епізод, як оточення в Леківці і Злодійській Балці трьох німецьких дивізій. Дуже цікавий епізод, і цим операція характерна і цікава. Рейд, тут в розділі розповідає про рейд на Маловиску, 8-й механізований корпус, здійснив дуже таку цікаву операцію, який рейд на Маловиску, ну, прочитаєте, хто бажає, я не буду довго зупинятися розповідати, це треба пояснювати, щоб ви зрозуміли, але такий цікавий епізод, і цікавий з моєї сторони, тому що під час цього рейду мої два прадіда якраз брали, не те, щоб брали участь, коли радянські війська зайшли в село Паліївка, поруч з Маловиською розташовані, то вони чогось, мої прапрадіди, вирішили відступити разом з ними в Мар'янівку, також далеко розташоване село, і там загинули. Отак. Мені розповідали про те, що дорогу вони там показували червоноармійцям. Ну, це, звичайно, не так, тому що червоноармійці з тої Мар'янівки прийшли. Тобто дорогу вони знали. Чого вони туди відступили, як? Ну, це вже інша історія. Ну, це такий особистісний епізод. Наступна глава «Завдання дня не виконане». І тут говориться про те, що було після Кіровограда.
Тому що в нас прийнято, і в радянській літературі було прийнято вважати, що от, в січні 44-го року Другий український фронт всі зусилля направив на звільнення Кіровограда. Насправді це не так. Якби ми не любили своє місто і не вважали, що яке воно важливе, весь фронт не міг займатися лише битвою звільненням одного міста. Це ж не, ну, можливо, якщо ми говоримо там про Київ, Дніпропетровськ і інше, це да, в нас ні. Завдання були більш стратегічніші, і тому ця вся наступальна операція, вона, можна її так розцінити, напіввдалою, тому що тактичні завдання були успішно виконані, взяли місто Кіровоград, оволоділи околицями, то центральною частиною області, але стратегічні завдання, які полягали вихід одним крилом на річку Південний Буг біля Первомайська, а іншим до Христинівки і Умані, не було виконане. В цьому розділі пояснюється, чому це не було виконане, і якраз розповідається про те, що було після 8 січня. А це 9, 10, 11, 12, 13, і там на різних ділянках фронту, десь до середини січня ще відбувалися позиційні бої. І останній розділ, який я назвав не розділ, а глава, пролог Корсунь-Шевченківської битви. І самої цієї назви свідчить про те, яке значення Кіровоградська наступальна операція мала. Повторю, що в тактичному плані вона була успішною, звичайно. Це перемога радянських військ. В стратегічному плані це була поразка, тому що не вдалося виконати більш глобальніші завдання, які вимагали від фронту Конєва. Але тим не менш, головним досягненням, ну, звичайно, там може бути звільнення Кіровограда і таке інше, але одним з важливих досягнень це було створення умов для проведення Корсунь-Шевченківської битви. Тому і так і називається пролог Корсунь-Шевченківської битви. Я про неї вже написав, це писав Один Петрович про неї. Ну, такі, отак 220 сторінок можна буде почитати про оці там 15 днів, півмісяця бойових дій. Там дуже багато цікавих епізодів розписується. Знову ж таки, я ще раз кажу, що я відійшов, і ми загалом відійшли від цих тверджень там, про те, що, повертаючись до бою за місто, що там за кожний квартал, за кожну вулицю там обороняли і таке інше. Цього не було. Цього не було, тому що не тому, що це стало причиною дії німців і дії радянців. Така була оперативно-тактична ситуація. Я декілька слів скажу, що коли 5-6 січня німці, радянські війська прорвали оборону, зайшли частково в тил, німці поступово відступали. Спочатку з одного рубежу, потім до Аджанки, з Аджанки рухалися в сторону Кіровограда. Оті дивізії, які тримали там оборону на сході від Кіровограда, вони прийняли рішення не заходити в Кіровоград, а вони рухалися в Лелеківку, і там розташувалися. На півдні від Кіровограда розташовувалася 14-та танкова дивізія. Зосереджувалася якраз на 6-7 січня для того, щоб завдати удар на південь від Кіровограда, для того, щоб закрити там прорив радянських військ. От, але в той же час, поки вона готувалася, з'явилися якраз в районі Кущівки радянські війська. Для них це було неочікувано, там їхня поява. І тому вони змушені були через місто пробиратися далі через місто до Лелеківки рухатися. Тобто це була вимушена історія для них. Тобто вони не планували обороняти конкретно місто. Так, це стало наслідком бойових дій і дій радянських військ. Це, і тому така ситуація. Вони поступово просувалися. Звичайно, залишали якісь загони невеликі для того, щоб зупинити і наступ червоноармійців і дати можливість відступити до Лелеківки і Злодійської балки, і там зайняти оборону. Ну, це було, скоріше, вимушена історія для німців. Тому оця радянська історія про те, що кожен дім там обороняли, таке інше, це, звичайно, красива вже історія, яка не має нічого спільного. Ну, це такий один з епізодів. Я не буду багато займати часу. Думаю, що якщо когось щось зацікавить, то почитайте книжку, задасте питання, щось відповім. Хочу сказати і похвалитися, сьогодні насичений дуже день. До мене звернувся з книжкової біржі звернулися, така приватна організація в Україні, яка закупляє книжки для
Мюнхенської бібліотеки. Якось там державна публічна бібліотека чи ще щось. От ця книга, вона потрапить в ту мюнхенську. Вона була відібрана німцями для того, щоб закупки і поповнення їхнього фонду. Тому вона, ну взагалі, як мені пояснили, що в німців зараз такий відбувається перегляд їхнього відношення до Другої світової війни, і їм дуже цікаво те, що пишеться про Другу світову війну в колишніх країнах Радянського Союзу. А знаєте, чому цікаво? Тому що от ми під час цієї книжки, написання цієї книжки, використовували праці закордонних дослідників. І от коли їх читаєш, видно, що вони написані на основі німецьких документів із мінімальним використанням радянських документів. А то навіть людина пише там про розділ про керівництво наступальної операції, і все, що з сторони радянської, ми використовуємо мемуари Конєва. Все. Тобто для них цікаво, тому що ми пишемо на основі радянських документів. Тобто їм цікаво саме оцю історію. Тому так ми зробили. Ну, я думаю, що з часом, да, ми вийдемо на європейський ринок. Спасибі за увагу. Щодо тиражу, скажіть, будь ласка, можливість придбати книги? Дивіться, можливість придбати книги немає, тому що видана вона за кошти обласної організації Національної спілки краєзнавців України. Це бюджетні кошти. Це підтримка з обласного бюджету, цієї спілки краєзнавців. От ми домовилися, і правління обласної організації нам пішло на зустріч, щоб виділити певну суму грошей на те, щоб цю книжку видати. Вона, ви бачите, як вона вийшла, що з тостій обкладинці, тому що... Але це все коштує грошей, тому виділося всього-навсього 50 примірників. Більше немає. І тому ми її, звичайно, ці 50 примірників поширюємо по бібліотеках, по установах. А приватно не можемо ні продавати, ні дарувати. Ну, лише там членам спілки можемо дати примірник. Ну, це тим людям, які займаються дослідженням цієї теми. Ну, як книгу не дати, наприклад, Даценко Василю Савичу, да? Чи Олександру Васильовичу Чорному. Да? Ну, це тобто люди, які в темі Другої світової війни, ну, займаються серйозно і розуміються глибину. Тому така історія. Ну, я хочу сказати, що, можливо, ще ми трохи зробимо там примірників 20, подивимося з часом, як воно вийде. Отака історія з тиражем. Да. Ну, це болюча тема для всіх видань, насправді. Тому що, зрозуміло, ми справді, що ми могли б цю книжку, звичайно, на обласну програму книговидання і книгопідтримки подати. Така ідея була, але справді тим, що ми, знаєте, хочемо, як дорога ложка к обіду, і ми хотіли її зробити до 8-9 травня. Тому ми вирішили вийти з ситуації цієї так. Да, Вадим Петрович, да, вам, будь ласка. Ну, Боря майже все про мене сказав. Я хочу додати, що у нас, знаєте, книжка така цікава, що її можна презентувати на 9 травня, на 22 червня. І ще ми можемо, якщо там Бойченко буде ще презентувати ще на 28 жовтня, хоча це знову ж таки, як з'ясувалося, умовно, чи число, ну, умовна дата визволення України, і на 8 січня майже кожного року. Значить, книжка присвячена подіям 43-44 року. Чому саме цей період був обраний нами для дослідження? Значить, в свій час я робив кандидатську дисертацію на тему про протистояння бойової авіації німців і радянських військ якраз над Правобережною Україною. Тобто це, значить, події на території Київщини, Черкаської області, над Кривим Рогом, над Кіровоградом. І я планував зробити дуже довгу, ну, таку, скажімо так, спираючись на стару радянську періодизацію, я планував зробити цю дисертацію від 23 грудня 43-го року аж до 17 квітня 44-го року, коли я
просто на свої гроші, ну, за свої гроші поїхав до Москви і попрацював, тоді ще не було пам'яті народу, ні меморіалу, попрацював з документами Центрального архіву Міністерства оборони Російської Федерації. З'ясувалося, що настільки багато невідомого якраз у цьому епізоді війни, що мені вдалося додати декілька епізодів, ну, наприклад, там січневий наступ на Нікопольському плацдармі, про який не писали практично ніколи, який закінчився повною невдачею для радянських військ. Це бойові дії після звільнення Кіровограду. Значить, в звіті там назва написана «Новоукраїнська операція», да? Але з'ясувалося, що то просто штаб 5-ї повітряної армії для того, щоб їм було зручніше періодизувати і розписувати там різноманітні цифрові дані, просто придумав таку назву якраз для цієї операції. І там навіть є, наприклад, Смілянсько-Звенигородська операція. Але насправді це просто перша частина січнева боїв під Корсунь-Шевченківським, і такої операції насправді не було. Значить, так багато було нового, що мені довелося просто обмежити цей період, от починаючи з 23 грудня і до 18 лютого 44-го року. Тобто практично вдвічі. Відповідно, засіла думка, що фактично не тільки історія 41-го року, а й історія наступальних операцій радянських військ на лівобережній, правобережній Україні і досі не написано. І з 2005 року я плекав надію, що якимось чином вдасться ще поїхати там до ЦАМО, набрати ще документів, зробити і, ну, хоча б опис повністю оцієї боїв під Кіровоградом від 5 січня до фактичного закінчення цих логічних бойових дій, де це 16 січня припинився наступ, 18-го була скасована операція і перенацілена на північ на Корсунь-Шевченківський. Але, ну, не вдавалося. Побутові якісь умови, там, іноді не вистачало грошей, сімейне життя. Постійно відволікали, і в кінцевому підсумку, я дотягнув аж от до цього моменту. І коли вже, вибачте, припекло так робити якусь серйозну роботу, я зрозумів, що я за рік, або навіть за два, один повністю оцей період бойових дій, а ми взяли зборою фактично половину необхідного матеріалу, тобто навіть від січня до кінця березня, я не зроблю. Тому я запросив на співбесіду, запросив. Співбесіди в мене вже закінчилися. Вибач, Боря. Запросив на бесіду Чорного Олександра Васильовича і от Шевченка Бориса Леонідовича і поговорив з ними. І сталося так, що просто Борис ще до того, він поступово накопичував матеріал, в нього з'явився привід це все оформити в, ну, пристойний текст. В мене також на той момент з'явився стимул, що раз, якщо Боря пише, то я ж теж повинен писати. І ми десь приблизно за рік звели все. Ну, не те, що написали, а просто звели все, що у нас було, в два розділи, поділили між собою матеріал, домовились, що ми між собою не сперечаємось і не втручаємось в справи одне одного. От є такий у Бориса погляд, він його викладає. Є у мене такий погляд, Борис не втручається, не намагається там переробити, ну як, переробити під себе. І в кінцевому підсумку ми написали таку книжку. Значить, я взяв на себе все, що було після закінчення оцього циклу бойових дій під Кіровоградом. Борис ще додав до цього грудневі бої під Новгородкою, грудневі бої на Кіровоградському напрямку. І у нього, так сказати, вийшла досить така, ну, логічна оця така ланцюжок оцих подій, який привів кінцевому підсумку до припинення наступу в напрямку Христинівки ще в січні 44-го року, тобто фактично до завершення бойових дій під Кіровоградом.
Я зосередився, ну якщо вже йде мова про Центральну Україну, я зосередився якраз на тих подіях, які були на території Кіровоградщини. Тобто це прорив Другим українським фронтом німецької оборони на першому етапі Косо-Шевченківської наступальної операції. Причому всю операцію я дав описово, так би мовити, коротких тезах, тому що без неможливо зрозуміти дії Другого українського фронту, без дій Першого українського фронту, який також провадив цю операцію, але діяв на території Київщини. Далі дуже цікавий епізод, який або побіжно згадується, або майже не згадується у багатьох дослідженнях і мемуарах. Це наступ німецької бойової групи, основу якої складала 11-та танкова дивізія генерала фон Вітерсхайма, на Звенигородку, яка мала відволікти німецькі війська від... Тобто не німецькі війська, відволікти радянські війська від протидії 3-му танковому корпусу генерала Брайта, який пробивався безпосередньо до Корсуна. Наступ цей, скажімо так, він почався успішно, але в кінцевому підсумку зав'яз у обороні двох радянських стрілецьких дивізій, яких підтримували два винищувально-протитанкових полки, в яких налічувалося 9 45-мм гармат. І фактично от радянська піхота вона вручну зупинила німецькі танки. Там танків було, в принципі, небагато, десь близько 20. Наші писали у звітах і 100, і 40, і 30. Але там було 20 танків, і з них 15 було «Пантер». Ну, це дуже потужна річ. І як вони її зупинили? А зупинили вони просто фактично через те, що у німців не вистачало пального. І німці стали біля певної висоти. А далі німецька піхота, от в радіусі дії гармат цих «Пантер», вона може просуватись вперед. Як тільки вона за цей радіус виходить, її починають просто нищити. Плюс стійкість в обороні радянських військ, які не здавалися буквально до останнього. В одному з епізодів німцям вдалося збити з позицій радянський полк, дуже послаблений, там було всього близько сотні бійців у бойовому складі. І німці дочекалися, доки бійці підуть на обід, залишилися лише часові в окопах. Німці атакували, і полк, за задумом німців, він повинен був побігти на північ до Звенигородки. Тобто німці за ними вже там вирватися місто, вони, мабуть, не знали, що там просто стоїть ще одна дивізія, більш повнокровна, 111-та гвардійська, яка складає там третій або четвертий рубіж оборони. Замість того, щоб побігти на північ, радянські вояки, вони посунулися, ну, якщо дивитися з боку німців, вони посунулися вправо і розвернули позиції вздовж німецького наступу. Німцям замість того, щоб вступати на північ до Звенигородки, самим довелося розвертатися вправо і вести перестрілку з цим послабленим полком. Тобто вони начебто і досягли успіху, але просунутися вперед не змогли. І такими епізодами дуже насичена якась ця битва за Кіровоград. В кінцевому підсумку нас припинився, тому що головне груповання німців, воно вийшло з оточення під Корсунем, і вже з якогось сенсу пробиватися до Звенигородки не було, німці відійшли назад. І другий етап вже радянського контрнаступу, це якраз так звана Уманська, ну раніше називали Умансько-Поташанською операцією, в документах Другого українського фронту називають Уманською операцією. Це єдина операція на Кіровоградщині, яка починалася з території, щоправда, Київської області, потім наступ через територію Кіровоградщини з фактично з півночі на південь до Південного Бугу. І це була єдина операція радянських військ із цього циклу бойових дій від Дніпра до Південного Бугу, яка завершилася повним успіхом. В цій операції проявилося, іноді кажуть, теоретики,
5, що от навіщо форсували Дніпро, да? Отак я так похавцем. Потрібно було, значить, стати на лівому березі, чекати, доки Дніпро замерзне, а потім по льоду долати вже без, там, сказати, начебто було б легше. Потім казали, а нащо було розвивати наступ з плацдармів. Сиділи б на плацдармах, накопичували бойову техніку, а потім вже там потужними зусиллями вдарили по німцях і наступали далі. Потім казали, нащо вам Олександрія Знам'янка, якщо у вас там якісь позиції. Потім ви взяли Олександрію Знам'янку, накопичте сили, почекайте, нащо одразу наступати на Кіровоград майже безперервно. І от якраз в березні, да, стало зрозуміло, навіщо був потрібен цей безперервний наступ, який коштував радянським військам, ну, великих втрат. Але в березні німці просто зламалися. Простий епізод, я вже його, ну, мабуть розповідав. Да. Друга парашутна дивізія німців. В 5 січня 44-го року вона займала позиції в районі Новоандріївки. Її атакували з 1-8 механізований корпус разом з частинами 409-ї, здається, стрілецької дивізії. Потім 18-й танковий корпус, тому що 8-й вивели і повели там, де була прорвана оборона німців. І вони 3 дні билися, ну, фактично до останнього. Вони вийшли, коли вони втратили 100, ну, більше 130 вояків загиблими, 600 пораненими, і вийшли з, фактично уже по тилах радянських військ, виходили з оточення, коли їх залишилося в строю 45 бійців в бойовому складі. Тобто вони завдали значних втрат. 286-й дивізіон штурмових гармат, який був з ними, він взяв участь у фактичному розгромі 25-ї танкової бригади. Скажімо так, радянська розвідка спрацювала погано, вона прийняла німецькі дозори за передній край оборони, і коли радянські піхоти збили їх з позиції, вона доповіла, що прорвала оборону. Моментально ввели в бій 29-й танковий корпус, і перед селом Покровським там була така висота 188,2. Тобто село не проглядалося, вона була закрита височиною. У німців всі отакі орієнтири, вони були пристріляні. І коли оця бригада 25-та вилетіла просто на оцю, височину, по ній відкрили вогонь 7 танків, 14 танкової дивізії, 10 штугів з, ну, на нашому, це з лівого флангу, 10 штугів оцього штурмового дивізіону. А у німців, напевно, за Покровським теж на висотах стояли 3 88-мм, зенітні гармати, які, ну, теж страшна сила, яка нищить буквально все. І ще кілька танків стріляли по них з правого, ну, по радянському, з правого флангу, з боку Червоного Яру. Тобто їх взяли в мішок, і буквально за кілька годин бою від 59 танків залишилося 12 у строю. Решта, 22 танки згоріли, 25 були підбиті. Такий був початок наступу. І стійкість якраз другої парашутної дивізії німців, вона була однією з тих причин, чому на головному напрямку радянського удару цей удар він провалився. Значить, в березні, це 5 березня 44-го року, та сама друга парашутна дивізія займає, парашутна дивізія німців займає позиції навпроти радянської 4-ї гвардійської армії. Село не пам'ятаю, не пам'ятаю назву, значить, на даний момент. Але починається радянська артилерійська підготовка. Справа в тому, що в березні 44-го року через погану погоду і майже непрохідні шляхи радянським військам не вдалося зосередити повністю артилерію. Артилерійський вогонь ввела приблизно половина гармат від тої кількості, яка була повинна плану бути задіяна. Значить, тобто вона була слабкіша, ніж розраховували. Але радянські артилерісти, вони зробили її короткою і задалегідь пристріляли всі цілі. Так от, рота на передових позиціях оцієї другої парашутної дивізії, а це вважалося елітними військами будь-якій армії світу, вона здалася одразу після закінчення артилерійської підготовки.
коли із 89 вояків залишилось 39, і, скажімо так, радянські війська посунули вперед, і перед окопами виросли радянські танки і силует радянських бінців, вони просто підняли лапки вгору, тому що вони просто зламалися психологічно. І весь наступ від, скажімо так, від території Київщини на південь до Південного Бугу, він був характерний тим, що німці, на відміну від попередніх днів, вони просто навіть не намагалися контратакувати. Вони просто вели стримуючий вогонь і відтягували війська. Коли радянські війська взяли Умань, німці просто почали відступати по розкислих шляхах, в яких грузли не тільки автомобілі, навіть танки, кидаючи техніку, кидаючи танки. Вони, в Шевченківській операції, да, німці визнали втрату дуже невеликої кількості танків. Танковий полк Баке, він починав в грудні 43-го року з 240 важкими танками. До Косо-Шевченківського в 12 лютого 44-го доїхало їх десь 20. Причому вони признали втрату, бойовими втратами, лише 5 танків. Решта вони не визнали, тому що вони хотіли їх передати в ремонтні майстерні, там відремонтувати і знову пустити на фронт. І ось всі ці танки були зосереджені, 300 приблизно таких танків були зосереджені на станції Поташ біля Умані. Всі ці 320 танків, які були втрачені німцями в Кошовщинській операції, але не визнані такими втратами, вони були повторно втрачені, вже повністю втрачені якраз під час Уманської операції. Загалом покинутих танків ще було 200, без пального, без боєприпасів, які радянські війська моментально вибрали, що можна використовувати, що більш-менш знали екіпажі, і поставили їх у стрій, продовжуючи наступ далі на південь. За таких умов німці просто швидко відступати не могли, і за ними гнатись було неможливо швидко, тому що багнюка була така, що, скажімо так, люди, які проходили 10 кілометрів на добу, це фактично був подвиг. Що для німців, що для наших. Так от, до Південного Бугу, німці тільки відступали. Були бої, наприклад, там не стільки на тих рубежах, скільки там, де радянські війська якимось чином наздоганяли німців. Наприклад, Нову Українку взяли практично без бою. Там 50-та стрілецька дивізія не зазнала жодних втрат і саме у бою. Бій стався аж біля села Михайлівка, там, де німців нас догнали. І там була перестрілка, справа до рукопашного бою, після чого німці почали відступати далі, а 5-та стрілецька дивізія далі їх переслідувала. Після взяття міста Бобрини з військами 3-го українського фронту, німці просто почали безладно відступати. Вони кидали більше зброї, ніж почали бійців. В село Благодатне, здається, під Бобринцем, наші війська взяли вночі. Німці навіть не знали, що радянські війська за півдня до цього взяли Бобринець. І більшість німців розбіглася, а 16 вояків потрапили в полон. Причому німців з них було двоє. Решта – це росіяни і українці. Поразка була повна, і лише коли радянські війська вже витратили весь потенціал наступу, аж на Дністрі, на кордонах Молдови, вдалося німцям їх зупинити. Причому там знову було видно, через що так сталося, як німців просто вичили з України. Більшість німецьких танкових дивізій, які в 43-му році починали бойові дії на Кіровоградщині, вони мали повний штат 92, а танкова дивізія 24-та,
мала ще й більший, тобто подвійний склад танків. Вона мала 140 танків замість 92. Зайві та танковий полк у них був. На рубіж Дністра танкові дивізії німців відійшли з одним, двома танками, там три штурмові гармати, повністю покинута техніка. І тільки там, з допомогою висунувши вперед резерви, румунські війська, розбавивши румунів німцями, їм вдалося зупинити радянський наступ. І все це, ну, якщо ви читаєте мемуари Конєва, ви знаходите такі епізоди лише так, зверхня. І якщо ви читаєте радянські дослідження, вони фактично повторюють мемуари Конєва. Тому дати оцей нарис того, як радянські війська перемагали, дуже нелегкий, такий важкий боротьбі, втрачаючи техніку людей, але все ж таки перемагаючи і вичавлюючи німців з території Кіровоградщини, я вважаю, що це потрібно було зробити, і ми це зробили. Питання. Коли Борис сказав, що ну, тобто є погляди німецьких дослідників, і, звичайно, це відрізняється, от я так зрозуміла, що у вас є ще матеріал і є можливість продовжити видання. Не виникало у вас бажання, можливості залучити німецьких дослідників? Я дам? Давай. Таке питання, звісно, таке питання якраз. Я думала весь час. Дивіться, звичайно, є проблема. Це недоступність німецьких документів. Тому що коли ми говоримо про Другу світову війну, говоримо про бойові дії, ми повинні розуміти, що я думаю, що Вадима Петровича такий підхід і в мене, ми оцінюємо дві армії, дві протиборствуючі сторони і намагаємося зрозуміти, як вони діяли, як вони один одні протистояли. Ідеологічного аспекту, які кращі, які гірші, я принаймні на таким ніколи не задумувався. Тому, звичайно, маємо корпус документів радянських військових частин. Він, я ще раз скажу, що він більш-менш є і не можна оперувати. Ну, це журнали бойових дій, це оперативні донесення, це там оперативні зведення, бойові донесення і таке, там робочі карти, схеми різні, там, кольорові, красиві такі. Тобто є. Німецьких документів нам бракує дуже. Ну, я знаю, що щось так сталося, мені казали, що тих журналів бойових дій німецьких дивізій, які воювали в нас в області, так, вони чогось не збереглися. І на сьогоднішній день їх не існує. Є, наприклад, якщо я говорю про битву за Кіровоград, є звіт 8-ї армії, про ця 8-ма армія, яка включала себе всі підрозділи, які тут боролися там проти радянських військ. Є цей звіт. І можна зрозуміти, як німці оцінювали цю битву. А німці, до речі, оцінювали битву за Кіровоград як оборонну перемогу свою. Тобто це... Вони вважали, що нічого страшного не сталося, могло бути гірше. І тому, виходячи з цього, це перший момент. Другий, вони завдали дуже серйозних втрат Другому українському фронті. І за це вони вважали, що це їхня є оборонна перемога. Є цей звіт. Є ще якісь невеликі документи. Але тут нам на виручку приходить те, що є книги закордонних дослідників, які написані на основі німецьких документів, і можна використати звідти, взяти ту інформацію і німецький погляд. Я можу сказати так, що цього достатньо для того, щоб зрозуміти, як німці відносилися до цих подій. Поява нових документів і введення їх в науковий обіг дасть можливість збагатити якісь окремі епізоди, конкретні бойові дії. Є багато, наприклад, в Німеччині вдавалося історії дивізії, де описуються, там можна взяти інформацію. Ми, звичайно, як і будь-які дослідники, маємо плани. Я думаю, що ми пізніше зробимо вже трьох книжку. Ще долучить до нас Олександр Васильович Чорний, який напише про форсування річки Дніпро. Він над цим спеціалізується. І ми вже, бо хотілося б сюди ще і осінь 43-го року включити.
ми пізніше це зробимо, але це ще буде товще. Розумієте, хотілося ще більше ілюстрацій сюди, особливо якихось схем, таке інше, щоб можна було легше сприймати людям. Можливо, це ми зробимо. Ну, звичайно, десь там є плани якось зв'язатися із якимось західноєвропейським виданням, щоб перекласти. Ну, можливо, хто його знає, ми таке не виключаємо. Тому плани є надзвичайно. Я хочу сказати, що я вважаю, що оце ми робимо. Якщо, дивіться, якщо так взяти по Україні, колеги, то таких речей практично не видається в інших регіонах. У нас якось в Україні оця література про бойові дії, вона не дуже популярна. І на відміну від, до речі, не буде тут згадана в Росії. Так? Там цілий рух, який там величезна кількість літератури видається про бойові дії. То, що в них документи, то добре, але в них ще і видається видання. У нас, я не знаю, що це треба було зробити, щоб з якимось виданням домовитися, щоб це українське видання видало цю книжку. Ви бачите, що ми назвали «Битва за Центральну Україну» там, та, з таким маркетинговим підходом. У нас цього немає. Ну, нема то немає, ми на місцевому рівні своїми силами робимо і цю історію реалізуємо, і думаємо, що це є наш посильний вклад. Так як я вже мікрофон до себе повернув, декілька ремарок, коротких буквально. Так, Новгородка. Оце Вадим Петрович розказував про цю парашутну дивізію, це Новгородка. Новгородка, не знаю, це в грудні 43-го року, їх взяли в грудні 43-го року Новгородку. Дійшли до Інгуло-Кам'янки, але німці зрізали там такий виступ радянських, оточили декілька дивізій, ну відбили їх назад. В грудні 43-го року Новгородку пробували брати. В січні 43-го року Новгородку пробували брати. І аж у березні, коли німці, як Вадим Петрович сказав, посипалися, а вони посипалися реально, не витримали того наступу, і вони просто там почали виступати. Такий епізод, там декілька висот є. Їх там. Це ми не говоримо зараз про втрати радянських військ, про братські могили і скільки їх було поховано і таке інше. Єдине скажу зразу, що ніяких 36 тисяч радянських військових в битві за місто не загинули. Там, ну, фігурує в книзі пам'яті в першому томі 36 тисяч, 400 чимось там загинуло чорноармійців, партизан, підпільників і всього іншого в битві за, під час звільнення міста. Ні, звичайно, це очевидно може оцінюватися як загалом за наступальну операцію, та і то навряд чи. Там ж... Ви в книзі в себе в епілозі згадуєте про кількість загиблих землянів з одного боку і з іншого. Ми користуємося офіційними даними. Та, я поясню так. Та. Звичайно, дослідник повинен привести якісь дані. Мене часто запитують, скільки загинуло чорноармійців, там якісь. Я вам зразу скажу, що я цим питанням не займався і точно вам сказати, скільки загинуло в січневих боях, не можу. Але я, звичайно, привів офіційні дані, які є з радянської сторони, так, ці про ці 36 тисяч, так, і, але з ремаркою своєю. І ще з німецькі дані, німці ж теж порахували, скільки вони втрат, там в танках колосальні втрати, тому теж. Але також треба до цього. Чому я цими даними займаюся? Дивіться, як не рахуєш, все одно ти не порахуєш правильно. Тому що, по-перше, нам немає всіх комплексу документів, які доступні. По-друге, це треба виробити алгоритм рахування під цього всього. Це все займе півкнижки, щоб пояснити читачеві, як рахується. І я ще раз кажу, як не рахуй, все одно не порахуєш правильно. Тому в принципі, там є зведення Другого українського фронту про втрати за весь січень 44-го року. Вони є в документах. Як з тих втрат за весь січень 44-го року виокремити ті, які були під час битви за Кіровоград? Ну це ж розумієте. Ну, не хочеться зробити величезну роботу, і воно що взагалі вам не буде. Ну, це окрема історія цих статистичних втрат і оці всі речі. Да, тому про втрати наводимо, звичайно, офіційну статистику, тому що її немає іншої статистики. Якщо була б інша статистика, то б з радістю це навели. І ще один такий скажу, що я проанонсую
пронесу. Я радий, що в нас от спільно з Держархівом, книга пам'яті, краєзнавчий музей, кафедра історії України Державного педагогічного університету, спілка краєзнавців, ми реалізуємо такий проект і всіх запрошуємо вас 22 червня в краєзнавчому музеї відбудеться круглий стіл до 80-річчя боїв у Зеленій Брамі і військового протистояння на теренах області. І я так, коли спілкувався з цим чоловіком із міжнародної цієї біржі, я сказав, що от він згадав про цю Другу світову війну, що їх німців цікавить. А я подумав, що в нас в області дуже потужні дослідники Другої світової війни. Дослідники, і в нас ця тема, мабуть, розроблена краще, ніж розроблені інші періоди нашої історії. Дивіться, в нас є Наценко, Петренко, Колєчкін, Чорний. Розумієте, це ті люди, які пишуть на основі документів, пишуть пристойні наукові праці. Я не можу вручатися за всю область, ну, за всю Україну, але мені так здається, що в інших регіонах трішечки гірше з цим, так мені видається. Тому я всіх запрошую на цей круглий стіл. І друге, ще проанонсую, можливо, з'явиться таке невеличке видання про оборонні бої 41-го року на теренах області. І, можливо, воно буде презентовано 5 серпня 41-го року. Це книга пам'яті готує. Це те, все, що не стосується Зеленої Брами. Тому що Зелена Брама в нас тема більш-менш розроблена дослідниками. А що було поза Зеленою Брамою? Де були які бої? І от коли описуючи ці бої, знаєте, я в цій книжці, то, знаєте, роблю такий нехорошу штуку. Я, уявляєте собі, навіть критикую Конєва. Ну, не то, щоб критикую, не погоджуюся з ним. Тому що, ну, то коли я дивлюся на події 41-го року, я бачу відверто, що ну, дії командування Південного фронту ну, взагалі нелогічні. Тобто, кинути там дивізію під Новомиргород на зустріч першій танковій групі, її зім'яли, і вона там розбіглася. Але я розумію, що атмосфера 41-го року і 44-го року – це зовсім дві річ. Я розумію, що треба було затикати дірки на фронті в 41-му році. І тому кидали як в топку. Ну, а з іншої сторони, а що робити? Розумієте, рухаються, треба ще якось щось робити. Тому різні такі речі. 41-й рік, хочу правильно сказати, що дуже цікавий рік, насправді. Мало досліджений, я думаю, що нам вдасться реалізувати цей проект. І я тоді вже пізніше запрошую всіх на презентацію. Ну і в відділі краєзнавства традиційно теж зробимо таку річ. Вибачте, за що довго відповідаю. Борис, дуже дякую. Я не знаю, можливо, в когось є якесь питання? Коротко, ще. Тобто, нас... Володимир тянув руку. Я ж дивився на футбол, вже ж треба. А, все, я поняв. Тоді, коротко, скільки Героїв Радянського Союзу отримали за визнання Кіровограда? Я такого не рахував. Не маєте, да? Ну, я не рахував. Тому що в мене там деякий документ попався. Я вірю, не вірю йому, що 23 чоловіки поховано у нас на території міста Героїв Радянського Союзу. Ну, дивіться, я скажу, я не рахував, зразу вам скажу, що. Але дивіться, от чи можна вважати, наприклад, Шатіла, да? Шатіла, здається, да? Що він отримав звання Героя Радянського Союзу за звільнення Кіровограда. Якщо він прославився в боях під селом Рожнятівкою, це північний схід Кіровограда. Ну, от, розуміло, да? То за всю, розумієте, в Радянському Союзі всю Кіровоградську наступальну операцію зробили, знаєш, що це битва за місто була. Насправді радянські воїни просталися в інших регіонах. Там Габдурахману, це здається, що там це Грузьке, це під Грузьком, той під Рожнятівкою. До речі, не 8 січня, як написано в його нагородному листі, то помилка. 8 січня вже біля Рожнятівки не було радянських військ. Ці книжки, до речі, описуються, яких він там війська він на тій висоті побачив, кого він таранив і таке інше. Тобто в Радянському Союзі, очевидно, ці всі герої Радянського Союзу, що вони за звільнення міста. Насправді, за наступальну операцію, ну я не рахував, бо мені не цікаво. А якщо мені не цікаво, я цим, для чого мені цим займатися? Ти бачиш, що хто захоче, то порахує. Ну, з приводу Героїв Радянського Союзу. Значить, далеко, ви ж розумієте, що далеко не всі люди і не завжди ті люди, які дійсно щось здійснювали героїчне, вони отримували героя.
Тому що героя можна було отримати за одноразовий якийсь випадок, і іноді людина просто потрапляла в потрібну хвилю, як це було, наприклад, там з героями 43-го року, наприклад. Да? Значить, той самий, такий епізод, значить, знову ж таки, 115-й гвардійський винищування протитанковий полк висувається на південь від місця прориву. Він повинен був розвернути, так сказати, з лівого флангу і зустріти німецькі контратаки з боку Новгородки тієї самої. Їх німці, 6 танків, застукали якраз на пересуванні. Тобто вони не встигли ні окопатися, ні закріпитися, нічого. Вони просто поставили гармати, розвернули, почали бити по танках. Вони били 2 танки, втратили 6 гармат з розрахунками, але не відступили. Якби вони відступили, то... Ну, можливо, цей прорив радянський на південному фасі, його просто підрізали б і або взагалі-то Покровські не взяли, або взяли з більшими втратами, з вашими якимись зусиллями. Ну, як можна оцінити поведінку бійців і офіцерів цього протитанкового дивізіону? Я думаю, що це масовий героїзм. Це люди, які вірили, що їхня смерть буде не даремною, хоча і хотіли жити всі. Абсолютно, абсолютно підтверджую. Я думаю, що якщо питань немає, так, то читайте книжку. Я скажу, ми пробували зробити непогано. Я думаю, що нам це вдалося. І знаєте, наостанок, знаєте, ми дуже хочемо критики наукової. От хотілося б, щоб хтось написав якусь рецензію. Або якусь там огляд науковий. Це він напише. Не дай Бог. Він же про все пише. Науковий. Я ж науковий сказав, пане Володимире. Науковий. Ми раді дискусії. Знаєте, я задумав проєкт якийсь зробити дискусійний клуб Краєзнавчого музею. Так? Я не можу знайти дискусантів. Людей, які можуть сісти отак от напроти одного і спокійно подискутувати. Ви думаєте, що ми з Вадимом Петровичем з усім погоджуємося один одним? Та я вас вам кажу, але ми спокійно говоримо. Да? Різні погляди на речі, нам не заважає писати книжки спільні. От нема цих людей. Ми дуже хотіли, щоб такі були люди, і написали якусь рецензію, або запросили на якусь дискусію. Ми з задоволенням прийдемо і годинки, дві-три подискутуємо. Дякую за увагу. Ми дякуємо дуже авторам, що ви до нас сьогодні прийшли, так фахово розповіли. Борис, ми вас від відділу краєзнавства, бібліотеки і Вадима Петровича, ми вас вітаємо сьогоднішнім святом. І Вадима Петровича ми теж вітаємо. Бібліотека, відділ краєзнавства, щоб написали дослідження. Заради цього варто писати книжки. Спасибі за запрошення. До наступних зустрічей.